Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Чиляк, і сьогодні ми маємо просто неймовірну нагоду спілкуватися з українською письменницею, філософиною, культурологиною, дослідницею, есеїсткою Оксаною Забужко. Пані Оксано, вітаю. Доброго дня. Шалено рада говорити з вами в Україні. Шалено рада, що ви нарешті змогли добратися сюди. Чому? Я поясню, дорогі глядачі, я маю таку радість, так? Тому що пані Оксана за фактично добу до повномасштабного вторгнення сідала на літак з Борисполя до Варшави, надолетіла з маленькою валізкою до Варшави, так? А потім вранці 24-го числа її розбудив телефонний дзвінок. Дзвонив її чоловік і сказав, що все почалося. Відтоді пані Оксана почала свій найдовший тур, який тривав понад рік. Пані Оксана відвідала безліч країн, виступала в Європарламенті. Цей виступ, до речі, був один з найзнаковіших, так, тому що він був дуже впливовим, так, і одним з найдовших за історію Європарламенту виступів у Європарламенті. Власне, весь цей досвід став матеріалом для книги, яка називається «Найдовша подорож», яка вийшла одночасно з 6 мовами світу. А зараз вона також ще й вийшла в Україні. Видавництво «Комора», ви можете купити цю книгу і прочитати. Пані Оксана, наскільки було легко розуміти і відмовляти собі в задоволенні перепочити вдома, так? Коли ти постійно живеш між аеропортами і між валізами? Ну, все-таки одна можливість у мене була влітку, якраз тоді, коли книжку я віддала, бо книжка писалася на замовлення західного видавця, який мені потелефонував буквально в перші ж такі дні після вторгнення, ну чи десь там було це другий тиждень чи щось такого, коли ще не ясно було ані рішенець битви за Київ, ані не ясно було, де що відбувається, на якому я світі. Тут я повинна вточнити, що летіла я 23 лютого 22 року до Варшави в книжковий тур триденний. От і цей триденний тур, відповідно, розтягнувся, значить, на зовсім безрозмірну дистанцію. Летіла досі я, триває? Так, ну фактично досі триває. Значить, ну, тобто влітку я приїздила на перепочинок, все-таки, я кажу, на ротацію. Але є така штука, як те, що називається виробничий конвеєр. І, очевидно, ці речі треба пояснювати трохи докладніше українській аудиторії, бо я помітила, що в принципі, поняття того, що письменство, письменник, якого перекладають на Заході, це теж професія, це теж робота, і що ця робота дуже і дуже ускладнилася. Відколи над Україною стали літати тільки російські ракети, а найближчий доступний нам аеропорт виявився у Варшаві. Тобто, значить, те, що раніше могло бути не дуже помітним для аудиторії української, коли десь там переклали, когось переклали, десь там поїхав, значить, на 3 дні на презентацію до Німеччини, чи до Польщі, чи до Італії, чи куди там іще. От, значить, написали про це українські ЗМІ, чи й не написали про це українські ЗМІ. Але те, що тепер це реально внеможливилось, і коли в тебе виходить 11 книжок за півроку в Європі, тільки тих, де ти підписана в контракті, що ти береш участь у промоції. І, звичайно, що на додачу до цього ти береш, так би мовити, погоджуєшся на всі виступи зовсім не книжково-промоційного характеру, хоча і виступи книжково-промоційного характеру свого ти використовуєш не для своєї кар'єри, а для того, щоб говорити про Україну, про війну і про те, що означає наша перемога для Європи і чому ми воюємо за Європу і чому ця війна, чому в інтересах Європи те, щоб ми виграли. Тобто, по суті, реально, ти працюєш
Ну, де-факто ти працюєш на ось цій так званій, є це поняття, вже воно війшло в обіг, наративній війні. От, і як письменник, котрий представляє, як письменник відомий на Заході, як письменник, значить, з певною кар'єрою на Заході, бо не тільки «Найдовшу подорож» перекладають і інші мої книжки в різних країнах. От перекладають і, так мовити, і «Музей покинутих секретів», і «Полігі дослідження з українського сексу», і чого тільки не перекладають. Mm-hmm. От, тобто воно все йде одночасно, значить, я кажу, спонсор успіху української літератури на Заході – це Збройні Сили України. Спасибі ЗСУ, значить, завдяки ЗСУ інтерес справді до української літератури зріс. Але це не тільки літературна місія, тобто це найдовший книжковий тур і найдовша подорож, яка триває, очевидно, ну, доти, доки триватиме війна, поки ми не переможемо. І так, справді, ну, знаєте, був один, тобто, коли укладають тобі ось цей тур, то, звичайно, от, поки ти доплуганишся до Варшави, ну, добре, у мене в Варшаві база, бо у мене агентка моя міжнародна мешкає у Варшаві, і, значить, я маю, так би мовити, місце, де назбируються книжки, якими я обростаю в процесі подорожі, і, значить, можна там зупинитись і перепочити, перш ніж знову йти в черговий виток. Але, в принципі, це так і відбувається від одного, значить, аеропорту до другого. От і коли перед кінцем року, ну, в грудні, значить, я вімкнула локацію на телефоні, і Google мене привітав з тим, що я відвідала 20, привітав, congratulations, Оксана, сказав Google, з тим, що я відвідала 21 країну і 93 міста, от, то я справді почала у відповіді лаятись англійською, ж таки, от, штучним інтелектом, лаятись англійським матом, значить, з тим обуренням, що хто тобі сказав, що я хотіла, з чим ти мене вітаєш, it was not my choice, це не був мій вибір і так далі. От, тобто, по суті, воно виходить так, що я розраховувала, ну, все це було, значить, складено ніби там до кінця року, а далі я розраховувала на свята зимові до середини лютого приїхати додому з тим, щоб написати 4 тексти, тому що це теж частина, поки ти або подорожуєш, або пишеш, або ти презентуєш, або пишеш, значить, назбиралися 4 замовні тексти, які треба було написати теж в стилістиці цієї самої наративної війни. «Нью-Йорк Таймс» 2 місяці чекала, поки я зможу сісти і написати цю саму колонку, яку вони, зрештою, видрукували в лютому. От, а тут, значить, тут блекаути, і тут нічого неможливо спланувати. І, відповідно, мені теж довелося терміново, вірніше, теж моїм видавцям європейським довелося терміново шукати, значить, мені резиденцію, щоб я перед черговим туром, черговим весняним своїм заїздом на ще 8 країн і 11 міст, це звідки, значить, я зараз повертаюся, от, щоб я змогла виконати вже свою цю саму писальну програму і так далі. Ну, тобто, ось все це втомно. Ну, справді, але знаєте, це не найгірше, що може чекати письменника в цих умовах. І я це розглядаю просто як, ну, як роботу письменника, мобілізованого війною. В інтерв'ю Богдані Романцові ви сказали, що вся ваша попередня міжнародна кар'єра, десятки перекладених книжок і 20 відвіданих з презентаціями країн були лише підготовкою до того, аби я стала голосом, який знають і в якого сьогодні питають думки. Коли ви розмовляєте з міжнародною аудиторією, вам доводиться вказувати так, про що ви також казали в цьому ж інтерв'ю, що вони читали не ті книжки про Росію, скажімо так. А чи готовий Захід зараз бути також деколонізований від російських наративів? І чи зрозуміли вони все ж таки потребу нашого інтелектуального впливу?
Ну, знаєте, я би починала з того, що, по-перше, Захід – це така дуже умовна парасолька, якою ми накриваємо дуже різні країни. Країни з дуже різною історією, з різною традицією, з різною мірою знайомства, значить, із історією Центральної і Східної Європи. Тобто, якщо, що таке Захід? Якщо Захід – це все, що, що скажімо, за там ЧОПом чи Шегенями, так? От, ну, то Польща і Литва – теж Захід, а тим не менше Польща і Литва дуже на одній струні з нами і дуже добре розуміють, що не доведи Господи, от якщо щось, якщо Україна не витримає, якщо Україна не вистоїть, то, завтра російська армія буде в Вільнюсі і Варшаві. От і це усвідомлення дуже сильне, дуже гостре. Ми з вами останній раз бачилися якраз у Вільнюсі на Вільнюському книжковому ярмарку говорили про це, значить, із литовськими колегами, і в своєму гурті говорили. Тобто, що це справді країна, в якій не треба нічого пояснювати, в якій тебе розуміють спів слова і навіть без слів. От і є дуже чіткий, скажімо, поділ зараз от в межах Європейського Союзу на ось ці країни, значить, ці криваві землі, за Снайдером кажучи, тобто Центральну і Східну Європу, і ось ту Західну, для якої досвід Другої світової війни, на відміну від наших теренів, так? Де експлуатується ось це саме, можемо повторити, де оце російське побідобєсіє якраз, значить, і вилилося в ці потворні форми нинішньої агресії. Там далі на захід Бельгія, Франція, Німеччина. Голландія. Німеччина – інша історія, okay. Так. А от Бельгія, Франція – там не було Другої світової як живого досвіду. Там війна – це Перша світова. От їхню свідомість переорала, розвалила і травмувала на кілька поколінь наперед. І зумовила, до речі, і колаборантський вибір у Другій світовій і після Другої світової. Бажання ставати, так би мовити, на сторону сильнішого, заплатити якими завгодно євреями. От ми віддали своїх євреїв, чого вам не віддати свої землі, аби лихо-тихо. От, тому що відклалося в цьому, в прошивці, відклалося в, не знаю, в генотипі де завгодно, що ось війна – це жах, ось на Західному фронті без змін, розумієте, от робиться, знову знімається цей фільм отримує Оскара, і він сприймається і він проєктується на широкі глядацькі маси, як універсальна модель війни. Що ми винесли? Ми – людство. Не ми – Бельгія, ми – Голландія, ми – Франція. Ми – людство. Ми говоримо від імені цілого людства. Що ми винесли? Що всяка війна – це безумство, всяка війна перетворює людей на звірів, війн не повинно бути, геть війні – ні, ми всі за мир і далі. Довгою грилицею цього дискурсу в кінці з'являється, розумієте, Папа Римський, який веде за руку українку і росіянку під одним хрестом. З'являються, перепрошую, ці, значить, ці німецькі, вибачте, шлюхи, значить, котрі на кремлівські гроші кричать, що не давати Україні зброю, бо ми проти війни. Всі мають бути за мир, обнімімось мільйони, розумієте. І ось цей квазі-пацифізм, котрий є чистої води колаборацією з агресором, і треба пояснювати, і треба розтлумачувати, і треба долати ось цю інерцію і пояснювати, що ні, що війни теж бувають різні. І не кожна війна, перепрошую, не кожна війна перетворює тих, хто воює на звіра, і не кожна війна, навіть не кожна війна лишає отой ПТСР,
який проговорений на американському ґрунті, бо американські ветерани після війни у В'єтнамі потребували психологічної допомоги. Ну, звичайно, вони потребували психологічної допомоги. Це люди, яких вислали в чужу країну, даруйте, значить, напалмовими бомбами винищувати, розумієте, мирні села, так? Ну, розуміється, після цього у них має бути трошки щось там із цією, із зозулькою на горищі. Значить, звичайно, що нормальна людина не дуже добре почувається від того, коли їй потім показують дітей з цими опіками від напалмових бомб, і вона розуміє, що це діло її рук, при тому, що він просто виконував наказ. Так? Mm-hmm. І як би там не було, так, даруйте, це так, колоніальна війна, в якій, добре, з другої сторони, там не будемо вникати, з другої сторони, значить, йшов Радянський Союз, війна за сфери впливу, але це була ось та, ну, нормальна така добротна імперіалістична війна. От, і, але коли, відповідно, ці самі проекції зараз робляться, от відразу ж почали робитися після 24 mm-hmm. лютого, почали робитися на українських військових, що ай-яй-яй, як же ж, ну це ж так жахливо, розумієте, от знову людство відкидається, от воно знову відкидається, знову відкинуто, мовляв, от знову ту саму епоху, ах, яке безумство, треба щось з цим робити, треба домовлятися, значить, жалко і тих, і тих, жалко і тих, і тих, на хвилиночку, значить. Це не ми прийшли на чужу землю. Це не ми прийшли, даруйте, на чужу землю вбивати. І ось ця зміна, тобто інерція ось цього антивоєнного ремарківського дискурсу, так? От ось цього антивоєнного дискурсу ні війнам, тому що ми пам'ятаємо Першу світову, втрачене покоління, це був страшний шок для людства насправді. У нас перекрила Друга світова. От, але Перша світова була кінцем бель-епок. Кінцем отої прекрасної епохи, прекрасної Європи, прекрасного європейського міфа, який пробував відродитися в останнє тридцятиліття. Mm. І ось ця бель-епок-2, яка закінчилася уже все з кінцями, закінчилася 24 лютого 22-го року, яка стала таким брутальним пробудженням от для того, що ми називаємо колективним заходом. Насправді це кінець дуже багатьох ідентичнісних міфів в структурі дуже багатьох народів. І ось ця наративна війна, відповідаючи так на ваше питання, пані Софії, ось ця наративна війна ще триває, і ми її ще не виграли. А от тут в мене є питання. Я була на одному заході, де спікеркою була британська історикиня, професорка Оксфорду Маргарет Макмілан, яка, власне, займається дослідженнями Першої світової війни найбільше, але, зокрема, вона досліджувала війни як процес, тобто впродовж такого глядового, впродовж історії людства. І, власне, на думку Маргарет, тобто цей захід був в другій половині 22-го року, на думку Маргарет, власне, Україна змогла виграти так інформаційну війну. Тобто в нас, от на її думку, ми от перемогли і трохи прибили пропаганду з тим, як воно діялося з 14-го року. Але вона не піднімала питання ще також внутрішньої війни за ідентичність. На якому ми етапі, так, і куди нас веде наша власна війна в межах наших свідомостей. Я би цей, знаєте, якщо це захід був у другій половині минулого року, то це все-таки були підсумки першої половини. Угу. Тобто те, що вона говорила, стосувалося того, що Росії не вдалося переконати, Росії, скажімо так, не вдалося запропонувати світові скільки-небудь переконливу версію своєї агресії. Як це було з Сирією? Так.
Тобто, от просто переконати, воно лишилося, воно всюди фігурує unjustified war, mm-hmm. невиправдана війна, тобто абсолютно ірраціональна, безпричинна війна, яка не має агресія, яка не має підстав, не має жодних приводів, не має зачіпок. Mm-hmm. Тобто, в 2014 році вони принаймні торгували. Ну, там була тоді інша версія mm-hmm. того сценарію, бо вони готували сценарій громадянської війни. Вони готували ніби, значить, хаос в країні, забурення і ці всі провокації, які мусили виглядати як війна всередині mm-hmm. країни. Донбас і Галичина люто ненавидять одне одного, вони 10 років це розповідали. Ну це взагалі, значить, моя улюблена тема, бо я перед тим 10 років кричала на пуп, що саме як людина, котра бачила, як це відбувається в Європі, саме як перекладений письменник, котрий їздив туди з презентаціями своїх книжок і кожного разу вислуховував від тамтешніх журналістів, що ми знаємо, значить, у вас розколота країна, і коли там Україна розпадеться, питали мене в Німеччині mm-hmm. в 2007 році, значить, коли чекати розпаду України. От і я приїздила додому, і я тицяла пальцем, розумієте, при кожній оказії казала, подивіться, що робиться, а ваші галицькі мальчики з'являлися, розумієте, перед камерами і казали, що ну треба віддати цей Донбас там, значить, взагалі там. Якщо Донбас і Крим хочуть бути з Росією, то треба їх віддати і так далі. От і коли я при тому верещала, як різана, значить, цим самим пораненим морським котиком, то відповідно, значить, ну то в мене була репутація кого там, ну людини з поганим характером, скажімо так, щонайменше, так? От, але інформаційно так, інформаційно вони готували в 14-му зараз ці балачки, а чому не в 14-му, чому в 14-му були не готові, бо в 14-му вони планували це інакше. В 14-му вони збиралися війти і ввести, значить, цю всю свою 100-тисячну чи 200-тисячну армію, яку вони зрештою забезпечили тими протермінованими на 7 років пакетами, тобто якраз цими харчовими, на тоді вони й були заготовлені для тої армії, так? Щоб вона увійшла в 14-му році як миротворча. Що ось тут, значить, Зімбабве таке от несамовите, значить, тут ріжуться, колються, і весь Захід щасливий віддати Україну під опіку Росії, так само, як перед тим віддали Сирію і не кліпнули оком. І все це відбувалося і тривало, і це окремий дискурс. Значить, за це можна, даруйте Заходу, ще дуже довго кидати пред'яви. І мене, між іншим, теж, значить, якось тут дратує трохи цей дискурс цієї української, ой, спасибі ж вам, ой, простибі ж вам, ой, що ви ж нам помагаєте, ой, що ви ж прийняли наших, значить, біженців, ой, спасибі ж вам, ой, простибі ж вам, ой, та ніколи ж вам не забудемо, і так далі, і так далі. От трошки все-таки якось, ну, треба б усвідомлювати, що це є найменше те, що прийняли наших біженців в Європі. Це є найменше, даруйте, що нам винні от ці країни за результатами 94-го року, тобто Будапештського меморандуму, і Бухарестського саміту 2008-го року, коли нам відмовили в ПДЧ, тобто, по суті, списали в зону російського впливу. Тобто так вмочені ручки, значить, західних decision-makerів, ну і Білл Клінтон уже вийшов і показав, значить, рвонув на собі там тільняшку і сказав, що так, от я намовляв от українців, так що ми, значить, їх, так би мовити, забезпечимо і прогарантуємо. Пробачте. Вибачайте, ну да, скажіть це, перепрошую. Скажіть це закатованим, скажіть це, значить, жертвам у цих самих ямах масових розстрілів. От тому аж так уже дуже згинатися і падати навколішки і казати ой, спасибі, що ви нас прийняли, теж не варто, а трошки все-таки треба якось, ну, пам'ятати, що трохи нам і винні той самий Захід. От і цей момент був, тобто те, що в 22-му от не вийшло, значить, не було заготовлено
сценарію достатньо переконливого, який би демонстрував, що тут нацисти, значить, і хто там іще, що Україна терміново потребує миротворчої визвольної армії, втручання миротворчої російської армії, бо без цієї миротворчої російської армії в Україні жах, кошмар, Сомалі, різанина, їдять дітей і що там ще роблять? І розпинають. І розпинають, так, хлопчиків у трусиках. От не було заготовлено станом на, значить, час, на день повномасштабного вторгнення. От крім цієї казочки про те, що Україна 8 років бомбила Донбас, от який стоїть цілісінький, значить, і крім от цієї казочки, нічого заготовлено не було. І в цьому сенсі так, ніби Україна виграла інформаційну війну, не насправді навіть в неї не граючи. Але з осені, пані Софія, ну з осені пішли дуже серйозні, відколи, я би сказала так, от відколи в Кремлі побачили, що на полі бою вони не виграють, то інформаційних операцій, тут я як людина, знаєте, котра там 21 країна, ні, вже більше ніж 21, бо додалося там ще кілька. Тобто 20 плюс країн, там і майже сотня міст. Значить, я маю з чим порівнювати, і я бачу, я сканую це в часі. Які найпомітніші? Дуже сильний пішов з осені вкид. Інформаційний, от власне, на цих фронтах наративної війни. Я думаю, тут відповідь на питання, чому так легко Росія дозволила втечу, еміграцію своїм втікачам від мобілізації. Це теж великий людський ресурс, який одразу ринувся. Говорити. Як, прошу? Говорити ринувся. Так. І не просто говорити. Він ринувся в перші ряди якраз отих, кому треба допомагати. Він ринувся забирати, перепрошую, гранти на воєнних біженців в українців, бо тепер це вони, воєнні біженці, які говорять найголосніше. Вони не можуть вернутися в свою країну. Тобто, ну, є багато таких історій, на жаль, ми не маємо можливості там говорити про це дві години. От, але таких історій, значить, коли, скажімо так, російські студенти, обганяли українських, котрі справді не мали куди вертатися, у котрих в Харкові на північній Салтовці, знаєте, були квартири, і вони не могли в ці квартири вернутися. А тут російські студенти казали, що ні, вони не можуть вернутися в свою країну, бо там їх чекає мобілізація. І відповідно вони кандидували відразу на, значить, біженський грант, і добросерді німці їм починали збирати, перепрошую, кошти на цей самий грант. Тобто ось ця урівняйлівка, що обидві сторони є жертви, от те, що ми, значить, те, що демонструє Ватикан періодично, намагається продемонструвати, так? Значить, ось ця гра в те, що так, обидві сторони шкода. Це одна хвиля. Другою хвилею, звичайно, це вже індивідуальний підхід, в кожній країні йдуть свої вибори, в кожній країні йде роздряпування своїх ран, але в усякому разі, значить, теж треба брати, Кулеба десь оголосив, по-моєму, в кінці листопада, що 18 українських посольств в Європі отримували ці терористичні, значить, посилки там з погрозами, з вирваними очима звірят, з якимись там, тобто справді от психологічний терор. Але це, даруйте, вершечок айсберга. А от тільки з недавніх, тобто хтось ці речі має теж моніторити, скасований концерт Жадана і собак в Італії, бо ми не підтримуємо збір на зброю. Ми не підтримуємо збору на зброю, значить, скасований концерт. Скасований концерт ВВ в Німеччині, бо у вас там нацистські, фашистські, якісь ще підозрілі лозунги. Кілька атак на моїх
виступах польської правиці, коли якась ця млодзя всехпольська, починаючи з листопад Краків, коли в Кракові мені вручали премію Вінсенса від Ради міста Краків, значить, коли вперше прийшли ці самі тітушки в балаклавах, значить, з тим, щоб зірвати вечір, і це повторювалося після того. В Познані останній раз це було теж, коли просто стрім уже йшов, і вони просто стояли і верещали півтори години, поки нарешті організатори не сказали, що вибачте, значить, перепрошуємо. Тобто я цілу. Та частина публіки, котра протестувала, вона стала підходити до мене по автографи. Я от, майже годину 20, розумієте, я під оцей котячий концерт і під всі ці верески, під цю поліцію, яка приїздила, і поліцію, з якою там відбувалися сутички в коридорі, от я під це все давала автографи. От я ще цю польську публіку, яка кожен підходив з книжкою на підпис і казав: «О, пані Оксана, я так перепрошую, пані. То найгорший день в моїм житті», казала плачуча дівчинка-філологиня, яка принесла, там всю забушку видану польською, Фамка, що це найгірший день мого життя. І я мусила її обнімати, мало не в сльозах, і казати: «Дитино, аби цей був найгірший день твого життя». Тобто це війна, це і є війна, ось так вона виглядає. Тобто всі ці речі, коли дивитися на них, а це ж тільки те, що видно. Тобто Жадана, ВВ, Забушко – це медіальні постаті, їх видно на рівні, це те, про що повідомляють ЗМІ. А ЗМІ не повідомляють, скажімо, коли такі самі тітушки приходять застрашувати дівчат-переселенок, які відкрили українську кав'ярню. Так? І дівчата в українській кав'ярні потім бояться провести вечір і скасовують український вечір. І виявляється, що місцева влада про це не знає. Тобто вони би якихось заходів, може, вжили, але вони про це не знають, бо відповідно, ніби от українці за себе теж, що на одній нозі там стоячи, притулившись, спасибі вам, простибі вам, бояться якось, звертатися і права качати, ніби не в тій ситуації, коли права можна качати. Тобто ось ці речі, ось ці сюжети, так, це вкинуті російські гроші. Це безумовно вкинуті російські гроші, це підкуп, місцевих правих, антидемонстрація, за мир, коли 24 лютого на річницю в Берліні йде велика демонстрація з українськими прапорами, а другого дня йде демонстрація за мир, нібито антиукраїнська, тобто нібито пацифістська, нібито за мир, з тим, щоб не давати зброю Україні. Так. І ось ця друга отримує набагато ширше інформаційне покриття, бо тут всі камери і всі ЗМІ, і так далі. Тобто це теж війна, і вона відбувається, вона точиться, вона має, так би мовити, своє обличчя, свій вимір, свої фронти. І на тому терені теж чимало вирішується, тобто я би не сказала, що ми її виграли. Розумієте? Іде війна, за скасування санкцій, іде війна за ось це урівняння росіян і українців як жертв, бо війна ж це жахлива штука і страждають обидві сторони. І так далі. Тобто можна продовжувати багато чого, багато пунктів накидати з того всього, але я не дарма кажу, що та наративна війна триває, і зараз це новий виток, ми її ще не виграли, і безпосередньо результати, все-таки давайте не забувати, що в Кремлі теж сидять і чекають, коли в якій країні відбудуться вибори, так? Кого можна буде ще там підкупити, і якщо ці сьогодні дають Україні зброю, то, може, завтра ці не будуть давати ті, котрі переможуть, і так далі. Тобто, насправді, попереду, одним словом, нас чекає ще ціла купа лайна. І
психологічного терору великою мірою. Тобто усвідомлення, знаєте, поінформований, значить озброєний, усвідомлення того, що це відбувається і що цьому треба приділяти увагу, і цього треба бути свідомими, так? І цього кожен український громадянин має бути свідомий. І ті 3 мільйони українців, котрі в Європі, даруйте, вони теж якось мали би бути проінструктовані. Я про це говорю, знаєте, не перестаючи, говорю в кожному своєму інтерв'ю. Тобто, МЗС якось мало би цим це таки зайнятися. І якісь frequently asked questions, знаєте, запитання-відповіді, тобто якось орієнтувати людей, які, так мовити, опиняються чисто фізично на фронтах цієї війни і повинні розуміти, що відбувається довкола них. Тобто тут, звичайно, українська держава дуже багато чого не допрацьовує, і про це треба говорити вголос. Гості власне наших програм найбільше так вказували на початок війни саме з моменту настання інформаційної війни, так в кінці 90-х, на початку 2000-х, коли російське телебачення, російські медіа зайшли так масово в Україну і посунули українські продукти, україномовні продукти, навіть якщо це були наші оригінальні продукти, вони все одно могли записуватися російською. Ми знаємо, що до того, яка була ситуація з книгарнями, видавництвами, коли їх фактично інфраструктури просто не існувало. Це стосувалося інших видів культури, розваг, так? Ми фактично, Росія зайшла всюди. Я пригадую ваші хроніки від Фортінбраса, де ви дуже багато говорили, власне, того, що зараз є, в принципі, так, в суспільному дискурсі. Щойно ви згадували про, власне, міф, який ширився про різницю між Сходом і Заходом, і Схід вважав, що Захід найгірший. Я просто пам'ятаю, як я приїхала вперше в Києві, був 12-й рік, і мене назвали Западенкою. Uh-huh. Я настільки образилася, виявилося, що це типу окей. Uh-huh. Так? І ось ці всі речі. Чи яка ситуація внутрішня в нас на ринку? Чи ведеться ця війна? І які ви бачите, можливо, риси, так, імовірних російських впливів? Ой, Господи. Повно. З чого так? Я не знаю, з чого починати і скільки в нас годин, щоб про це говорити. Та ви згадали хроніки від Фортінбраса. Знаєте, я в міру, так би мовити, своїх сил. Тобто я ж не можу весь час тільки даруйте на цій самій війні перебувати. Я хотіла якось в своєму житті про щось інше писати, так? Тобто, мені багато що було цікаво, і те, що я насправді в останні 10 років, знаєте, я фактично так, коли подивитися ретроспективно, то я дійсно перетворилася на якогось воєнного письменника. Тобто, от і знов я влізаю в танк, починаючи від 12-го року, так це напряму якісь там речі, котрі пов'язані уже цілком свідомо з інформаційною війною. З 12-го року так. Забагато того всього. Зрештою, навіть музей покинутих секретів, ви почали говорити про цей рубіж 90-х і 2000-х. В принципі, це є сюжет музею покинутих секретів, тобто цієї самої сучасної частини, Дарина Адріан. Так, це про те, як ми програли інформаційну війну, як Росія заходила, так би мовити. Як Дарина мусила піти з свого каналу, котрий в 90-ті розбудовувала, там, носячи меблі, з захватом, там, носячи меблі на приміщення старого якогось там покинутого складу чи покинутого заводу, як це було на підйомі, які всі були бідні, голодні, щасливі і сповнені ентузіазму, як розбудовували своє телебачення, і як воно, на рубежі 90-х і 2000-х з'явилася ця сама так звана медійна реформа, зміна форми власності, приватизація ЗМІ, які невідомо кому перестали належати, перестало бути зрозуміло, кому вони належать, бо якісь ці складні форми власності. Mm-hmm. І раптом з'являється, розумієте, московський редактор, який, а на яких правах, а що він тут робить? А він контролює якусь там частку, розумієте, от акцій. Чому ні? Ніхто ж не знає, яка там та частка акцій, і т.д. і т.п.
тобто вже 21 століття – це вже повний контроль, російський контроль за українськими медіа. От і це і є відповідь на ваше питання. Я говорю про це всі ці 10 років і після 14-го року в голос, що насправді радикальні зміни, вони відбудуться тоді, коли реформа освіти і реформа медій відбудеться. Значить, затикання рота всім медіям і зганяння всіх в одну кошару під приводом, що у нас війна, і тому, значить, всі слухають, всі дивляться, всі читають газету «Правда» і смотрять програму «Время», як в радянський час. Ні, це не є, значить, контроль за ЗМІ. От насправді, ну, це дійсно дуже серйозна тема, і освіта і ЗМІ – це перші ресурси, які Росія забирала під контроль якраз от тоді на рубежі 90-х і 2000-х. З цього починалося, ну, верніше, ще були фінанси, даруйте, ще були ці самі бандитські війни 90-х, а там взагалі, там ще в нас кінь не валявся розбиратися, що Росія тоді забирала під свій контроль і як це все відбувалося. Я коли над музеєм покинутих секретів працювала, то виявила, знаєте, порядком цього самого авторського дослідження, от яке я коперсала, що в нас в 90-ті, в ось ті самі роки вільної преси, коли Росія ще не заходила, так би мовити, ну, заходила, але лапку, хвостик ще не цілком, не все під контролем. Значить, що за ці самі от роки вільної преси у нас загинуло нерозслідуваною смертю понад 40 журналістів. Понад 40. Не один Гія Гонгадзе. Понад 40 журналістів. От і це був наслідок справді їхньої журналістської діяльності, це був наслідок незалежних журналістських розслідувань. От і відповідно, це багато що, знаєте, говорить про те, скільки у нас до якої міри перетята, цього буде більше, і цього не треба лякатися, всіх цих викриттів і розкриттів, оцього, цих мацаків кремлівського спрута в межах, от в тілі українського суспільства, української економіки, українських медій, українського всього. От, безперечно, і ніякої, значить, особливої новини і сенсації в цьому не слід вбачати, бо саме на це і пішли основні ресурси Російської Федерації в це минуле тридцятиліття. Так, це була підготовка ось цього самого світового панування шляхом підкупу насамперед, тобто, значить, викриття ось цих всіх мереж шпигунських, які зараз на Заході відбуваються, це, не сумніваюся, вершинка айсберга в порівнянні з тим, що ми маємо тут у себе. І тому просто дуже раджу, значить, звернутися до історичних джерел і перечитати ось ту саму війну. Війну МГБ з УПА, кінець 40-х, початок 50-х років. Ось це був прообраз цієї самої війни. Тобто, коли люди працювали, значить, і в підпіллі, і легально, і їм було непорівнянно тяжче, ніж нам. От, але це, власне, була ось ця, от в цьому ніби була найгірша напруга отої війни, коли ти не знаєш, кому можна довіряти, так? Ну, ми порівняно з ними в непорівнянно кращому становищі. Ми маємо свою державу, яка має свій голос у світі, і на яку справді все притомне людство дивиться з надією, бо розуміє, яка загроза йде з Кремля. І ми маємо Збройні Сили України, якими можемо пишатися і які маємо підтримувати. Слава ЗСУ! На фінал я хочу ще запитати, ми, власне, щойно згадали так, про 90-ті, говорили про сучасну війну, але
Моє дослідження, власне, було про процеси в літературі і в культурі. Каже Евою Томпсон, література є визначною все ж таки для створення, так і написання міфу держави. І я починала це дослідження доволі скептично, але під кінець вирішила, що ми нічого так справилися. От, що ми щось таки змогли побудувати, відновити, відбити так від Росії пам'ять, історію письменників, авторів, культуру загалом. І Ева також сказала... Могло бути гірше. Могло бути набагато гірше. Безперечно. Ева Томпсон вказувала, що для того, щоб держава існувала, їй потрібно, окрім атрибутів держави, їй потрібно ще також мати власний міф. Який міф ми створили? А як ж? Ой, міф зараз твориться. Ми зараз в процесі, ми зараз якраз маємо ось цей міфотворчий період, знаєте, і те, що ну, якось чисто інстинктивно, я би сказала, от інтуїтивно ці всі погляди звернені в бік фронту, і ось ця, і ось ці всі якісь, ну, це єдине солідарне почуття вдячності нашим захисникам. Ось це якраз є те, знаєте, середовище, той рівень температурного розігріву, який, ну, досконало придатний для міфотворення і, зрештою, так і те, як люди проявляються в цьому. Тобто, справді, епоха, яка народжує героїв на повний зріст, героїв, які, ну, про яких можна говорити тільки в термінах якогось там давнього епосу. І я думаю, що це дуже якраз позитивно і дуже конструктивно, при тому, що одночасно підключаються і попередні міфи, вони гальванізуються, от недарма іде, бачите, і я згадала, так, згадала музей покинутих секретів, згадала війну, значить, кінця 40-х, початку 50-х, бо це наш, типу, незамкнений, от незакритий гештальт, і ось він, так, це та війна, яка не закінчена, так, от яка триває, я коли інтерв'ю брала у ветеранів, ну, в перше десятиліття віку, значить, працюючи над романом, і коли розмовляла з ветеранами УПА, я кілька разів чула цю фразу, а в нас демобілізації не було, казали мені старики. Тобто є ось оце відчуття незавершеної війни, от незавершеної, яка не програної, заважте, не програної. Ось це відчуття було дуже сильне. Не програної, незавершеної. І те, що тепер ми її завершуємо, десь якісь речі сходяться, якісь пазли стають на своє місце. Зрештою, те, про що я написала в найдовшій подорожі, я не раз уже це чула від істориків, в тому числі від тих, котрі, ну, не в забужко це вичитали, про закінчення ось цього 300-літнього циклу. Сергій Плохий сказав, що українцям пора наново писати росіянам історію. Ми їм вже, значить, написали там синопсис Інокентія Гізеля, значить, ось це те, по чому Путін шпарить, бо з 1674 року, відколи ми їм в Києво-Могилянці виписали ноти, і вони досі по цих нотах шпарять, нічого нового не в стані придумати. Значить, ну, пора, коротше кажучи, цей проект ми закінчуємо. Оцей 300-літній проект, який свого часу наші предки створили, коли воювали на два фронти проти експансії Отоманської імперії з півдня і проти єзуїтської експансії з заходу. От і ось ця сама, тобто так, якби Варшава тоді повелась інакше, якби Гадяцька унія не прийшла запізно, то історія людства могла би поточитись інакше. І ось ця розморозка, гальванізація Мазепиної Європи, бачите, от там вимкнулись відразу, там Швеція, Литва, Польща, до Румунії ціле це пасмо. Тобто йде відродження, йде реабілітація, ніби йде закінчення проекту Хмельницького, іде реабілітація, гальванізація проекту Мазепи, який у нас лежав десь там в загальному,
домашнику ніби на маргінесах, ну ніби от як списаний з рахунку, а тепер виявляється, що час його витягти з комірки, обтрусити от пилу, і він заграв, він уже заграв усіма барвами, і вже цей інтермаріум, значить ось цей там міжмор'я і значить, цей пояс між Балтикою і Чорним морем, от якось, значить, по-новому, можна, є шанс виправити помилки предків. Тобто тут багато всякого несамовито цікавих сюжетів зараз сплітається, і це закінчення там і 300-літнього циклу, і 100-літнього циклу, 100-літній цикл розпаду Російської імперії, який весь час не давали розпастись. Вона ще після Першої світової мала розвалитися. От, а нам тоді в 1919 році на Паризькій конференції відмовили в своїй державі. Ну от, значить, ось цей самий Захід зараз виправляє свої помилки, от, і, в принципі, ну, все людство виправляє свої помилки. Тому тут насправді такі множинні, знаєте, міфи, які перетинаються і накладаються, і головне, щоб ми були готові до цієї своєї історичної ролі не за капелку от якогось там між Польщею і Росією, а майбутнього регіонального лідера. Дякую, пані Оксано. Дякую за чудову розмову. Я нагадаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Сьогодні нами в гостях була пані Оксана Забужко, українська письменниця, філософиня. Так. Будуємо нашу історію, переосмислюємо наші міфи і до перемоги.